У дитинстві я вважала себе особливою. Не такою, як решта. Та подорослішавши, зрозуміла, що я лише людина. Невже ви і правда? Чуєте запах чужих емоцій? Так. Сором. Провина. Гнів. Я можу відчути все це. Хто ти? Тобі доведеться багато дізнатися. Ти відрізняєшся від інших. Повір, тільки в кращий бік. Я уявляла, що тут танцюють ельфи. Як у казці. Такі думки притаманні людині. Я не хочу жити, як раніше. У нас із тобою є призначення.